Гоукемп – пришкільні мовні табори, в яких учні шкіл мають змогу покращити свої знання з англійської мови. Цього року проект реалізовують і на Закарпатті. Зокрема, учні 10 шкіл Берегівського району протягом 10 днів шляхом спілкування з англомовними волонтерами та за допомогою сучасних методик вдосконалювали свою англійську. Програма GoCamp – це пришкільні мовні табори, яка реалізовується вже 3 роки в Україні, але на Закарпатті цей проект реалізовується вперше. І він реалізовується як для угорських, так і для українських школярів, для того, щоб відбулося таке взаємопроникнення культур, для того, щоб відбулася інтеграція, для кращого розуміння один одного, культур, мов і для об'єднання, власне. Діти долали бар'єр мовний, тобто якщо вони мали словниковий запас, і вони боялися говорити, то тут оце емердженс, це занурення в це мовник, коли тобі не дозволяють говорити там рідною мовою, а ти повинен говорити англійською мовою, і воно дає свої, дійсно дає свої успіхи. Програма реалізовується для угорських та українських школярів. Ініціаторами проекту є Міністерство освіти і науки України та громадська ініціатива Go Global за підтримки посольства США. Він йтиме 10 днів. Займаються спільно з дітками не тільки українські школярі і ментори з Києва, а також іноземні волонтери. Зокрема, в школі, в якій ми зараз знаходимося, працює волонтер з Великобританії та волонтер з Туреччини. Волонтери приїхали за свої кошти в Україну. Їм це теж цікаво, тому що вони хочуть дізнатися більше про українські традиції, а в даному випадку ще більше про угорські традиції. Варто зазначити, що під час табору пропагується не лише вивчення англійської мови. Оскільки участь у програмі беруть і представники національних меншин, вони мають змогу тут покращити знання української мови. Так і з угорський клас, так і з український клас. Так. І поруч вивчення англійської мови і навіть тренування йдуть не тільки на вивчення англійської, а й вивчення державної мови. Наразі заступник міністра освіти України повідомив, що дійсно представники національних меншин, зокрема учні в школах, не володіють українською мовою на належному рівні. Воно пов'язано з двома речами. Ну, перша річ – це те, що тут немає україномовного оточення. Тому що це є моноетнічні села, в родині ти говориш рідною мовою природньо, телебачення у тебе налаштовано теж на ті канали, які говорять тієї ж мови, яку ти добре розумієш. І українською мовою ти стикаєшся тільки в школі і переважно тільки на уроках української мови там і літератури, і цього є, ну, буває недостатньо. Це є одне. Друге питання, воно пов'язано з методиками викладання української мови. Тут вже питання наше. Програма передбачає вивчення англійської мови за сучасними методиками. За кордоном викладачі навчають через діалоги, невимушене спілкування, а навіть через ігри та фільми. Саме так навчалися протягом 10 днів і українські школярі за програмою. Заняття відбувається щодня, щобудня, з 9 до 15.30. Вони грають в ігри, вони отримують, власне, методики щодо вивчення англійської мови, вони мають вправи на критичне мислення, на проєктне мислення, тобто дітки роблять спільно з волонтерами і з менторами свої соціальні проєкти, вони вчаться лідерству. Найефективнішим способом вивчення іноземної мови вважають спілкування з носієм мови. Саме тому з дітьми в таборі працюють волонтери з Америки та Туреччини, які розмовляють виключно на англійській мові. Ми граємо в ігри, говоримо про відмінності у житті їхніх країн та моєї. Дітям це подобається, і я думаю, що 10 днів достатньо, щоб вдосконалити мову, адже в них хороша пам'ять. Фінансуванням проекту в Україні займається посольство США. Щоб діти вдосконалювали свої знання з англійської, вчителі мають цікаво та по-сучасному її викладати, переконані у посольстві США в Україні. Що я бачу в школах, це дуже тішить. Діти цікавляться англійською. Ми були в 3 школах. І в кожній діти справді хотіли вчити англійську. 400 вчителів з українських шкіл навесні проходили спеціальні навчання від нашої програми в Києві. Саме щоб удосконалити методики викладання в Україні та спростити спілкування вчителів та учнів, був створений проект GoCamp. Ми почали перетворювати звичайні українські школи на безкоштовні для дітей літні мовні табори за участі міжнародних волонтерів та з особливою методологією. Саме завдяки нашим міжнародним партнерам нам вдається проводити тренінги для вчителів, для того, щоб надавати нові методики викладання та показувати, що таке викладання через гру та що таке ці взагалі модерні методики. Організатори результатом задоволені і планують проводити табори в інших областях не лише влітку, а й протягом усього року. Але тепер ми застосовуватимемо практику GoCamp протягом всього року в форматі вже не пришкільного такого табору, а після занять діти будуть залишатися з іноземними волонтерами, також у формі гри, у формі спілкування вивчатимуть англійську мову, матимуть власний проект GoCamp.